Дорогі друзі, колеги, від імені Миргородської міської ради, від імені жителів Миргородської міської територіальної громади щиро вітаю вас з ювілеєм. 80 років – це вік зрілості, вік мудрості, вік впевненого поступу вперед. Харківський державний музичний ліцей вносить вагомий вклад у розвиток культури в Україні, у зміцнення національних творчих зв'язків, міжнародних зв'язків, у розвиток і збереження освітніх мистецьких традицій. Щодня, попри виклики, попри негаразди і загрози, ви бережете і розвиваєте нашу культуру і яскраво представляєте її у всьому світі. Ми з вами довгі роки працювали разом в фестивалі «В гостях у Гоголя». Завдяки вам ми мали розкіш, знайомства з видатними музикантами сьогодення. Ми мали змогу радіти таланту наших дітей, ваших вихованців. Ми переживали хвилюючі моменти під час ваших неперевершених концертів. З нагоди свята ми щиро бажаємо вам розквіту і розвитку. Віримо в те, що ваша нова команда поведе вас сміливо вперед до нових музичних олімпів. Ми сподіваємось на нашу творчу співпрацю із вами і в подальшому. Хто працював із нами на фестивалі «В гостях у Гоголя», пам'ятає мистецьку школу міста Миргород за старою адресою. А зараз я хочу показати вам, куди переїхала наша музична школа і куди ми вас запрошуємо до співпраці. А зараз я знаходжусь на цій чудовій сцені, в чудовій концертній залі оновленого приміщення нашої Миргородської мистецької школи. Запрошуємо вас на продовження співпраці в фестивалі «В гостях у Гоголя» на Миргородській землі. Ще раз з ювілеєм вас, дорогі друзі!